Цього ранку, як і 21 лютого, на зупинці перебували мешканці Херсону. І, на жаль, деяким з них так і не судилося стати пасажирами громадського транспорту. Був приліт попередньо з ГРАД, прилетіло, є жертви, 6 загиблих, ще 12 поранених. Молоді люди просто чекали на зупинці свого автобуса. Щодня росіяни демонструють нехтування правил ведення війни, не притаманні їм ані будь-які моральні цінності та просто здоровий глузд, оскільки під їхній вогонь все частіше потрапляють суто цивільні об'єкти. Позаду мене один з херсонських медичних закладів. Як ми бачимо, ракета прилетіла прямо у стіну закладу. Тут ніяких військових об'єктів немає, в принципі. Тут просто лікарі, їхні кабінети. Ми запиталися у охоронця, він казав, на щастя, пощастило, і це був приліт в обідній час, і тому постраждалих тут немає. І, як завжди, росіяни мають виправдання своїм нелюдським вчинкам. Але банально покидьки просто мстяться за відступ з Херсону та спротив місцевих мешканців. Вони почали розганяти наратив, як тільки почалися обстріли, що дивіться, тепер будемо обстрілювати місто, а коли ми тут стояли, то місто не обстрілювалося. Звісно, місто не обстрілювалось, тому що нашим хлопцям немає ніякого сенсу стріляти по цивільним об'єктам. Ми цього взагалі не робимо. Ми стріляємо точно, наші хлопці – професіонали. Не оминають ворожі снаряди і житлові будинки. Наталія досі не може оговтатися від любові й турботи російських освободітелів. Коли був прильот, стояла біля відкритого вікна. Волною відкинула аж до кухні. Вирвала серьгу сухо. Осколка, вон скільки повитаскували з руки. У мене дитина інвалід першої групи. Я її досі, от за ці 5 днів, я її не можу заспокоїти. Такий страх, що це дуже важко, дуже. А навіщо по нашим домам, там, де люди цивільні, це великий гріх. А зараз криють страшно і по больницям. Я не можу розуміти цього. Навіщо? Попри жахи окупації та щоденні обстріли, Наталія вірить, що невдовзі у їхньому місті завдяки перемогам Збройних сил України буде безпечно, а російські нелюди отримують заслужену кару. Ми це так чекаємо, ви собі навіть не можете представити, коли наші хлопці будуть тут, коли я зможу поїхати на могилу до свого брата, він там помер в Железному порту. Хай їх уже Бог убере з цієї землі. Вони не мають права жити. На думку військових, обстріли стали особливо цинічними у зв'язку з відсутністю значних військових здобутків росіян. Кожен день і чутно вибухи навіть зараз, в принципі, вони не перестають вже сутки. В основному це міномет. Цими обстрілами вони намагаються погіршити моральний стан місцевого населення, але херсонці незламні, вони вже багато чого пережили в своєму житті і переживуть і це. Не лише незламні, а й людяні. Наразі в місті проблеми з водо- і газопостачанням, тож херсонці допомагають одне одному, а місцева влада відновлює знищену інфраструктуру. Чимало у місті й волонтерських організацій. Попри небезпеку, вони доправляють містянам найнеобхідніше. Страшно, але люди не будуть сидіти без води, тому треба допомагати.